актуальні теми, конструктивний діалог, визначення та пошук вирішення проблем з першими особами міста. Тільки в нашій програмі «Запитання депутату». Вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо спілкуватися з позафракційним депутатом міської ради Катериною Константиновою. Вітаю вас, пані Катерино, у нашій програмі. Президент України навіть наголошує на тому, що наступний рік він дуже тяжкий буде, власне, з фінансового боку. Нам треба буде віддавати вже поступово певні борги, перші, котрі ще брали дуже давно. Ось, а цей новий транш що він дасть? Ну, те ж саме, це покриття дефіциту державного бюджету, але як, президент кожного року каже. Кожен президент каже, що наступний рік буде тяжкий. Головне – це народ налякати так, щоб їм стало страшно. Щоб вони зрозуміли, зараз ми непогано живемо. Так, що зараз ми ще нормально живемо. А потім ще можна сказати, що буде такий тяжкий рік, що буде економічний занепад, а потім в кінці року показати 1% зросту економіки. Але це теж так. Питання, як його показувати. І сказати, так бачите, який у нас уряд молодець? Мало того, що занепаду не було на 20%, ми ще на 1% зросли. Моліться на нас. Ось така розповсюджена практика протягом багатьох років в Україні. В Україні, я думаю, що так, але взагалі відносно ефективності використання коштів, вони взагалі неефективно використовуються як на рівні держави, так на рівні міського бюджету. От, наприклад, у нас буде скоро прийматися міський бюджет. Є таке поняття, як програмно-цільовий метод. І воно діє і на рівні місцевому, і на рівні державному. Але ви казали ще до запису інтерв'ю, що він у нас неправильний йде? Він у нас неправильний, так. Бо він передбачає що? Ви, наприклад, розумієте, що от є програма охорони здоров'я населення. Не має значення, це на рівні міста Запоріжжя, або це програма охорони населення на рівні всієї держави. І у нас показниками виконання цієї програми, а згідно з тим, як має бути написана програма, там мають бути показники, за якими ви оцінюєте, чи виконали державні органи, чи органи місцевого самоврядування свої завдання, чи не виконали. У нас головним показником, по суті, це є освоєння бюджетних коштів. Але по-правильному, як має бути, робиться аналіз усіх потреб, які існують у сфері охорони здоров'я. Наприклад, робиться аналіз захворюваності на алергії, от для Запоріжжя це дуже актуально, або на респіраторні захворювання. І метою програми має бути протягом 3 років скоротити кількість респіраторних захворювань на 50%. І кожного року ми моніторимо, чи скоротили, чи не скоротили, і прописуються заходи під це. А у нас кожного року ми оцінюємо, чи стали здоровіші люди, але в показниках у нас скільки, наприклад, дахів ми перекрили у лікарнях. Я не сперечаюсь, вони потрібні, ці дахи. Але підхід зовсім інший, бо для чого у нас взагалі існує як це, міське самоврядування і державне врядування, будь-яке врядування, для вирішення соціальних питань. А соціальне питання, ніхто із населення ніколи не задасть питання, а скільки ж метрів даху ви сьогодні прикрили? Ні. Головне питання, наскільки мені стало жити краще, наскільки я став здоровіший. Депутатський корпус чекаєш на новий бюджет, хоча б, щоб його ознайомили з ними. Я так розумію, що це до кінця грудня. Ви нічого не знаєте, нічого не побачите? Я думаю, що не до кінця грудня, десь до 10 грудня ми щось побачимо, але чекаємо. Так, але як буде минулого року? З 4-го разу 4 правки, 4 зміни. Я думаю, як буде минулого року протягом ночі, ми будемо бачити 3 чи 4 варіанти бюджету, які департамент буде викладати на сайт міської ради. Бо останній, 2-й ранку, якщо я не помиляюся, при сесії у нас були депутати опозиційні, які його вичитували. І, скоріш за все, це буде таким самим чином, але по бюджетному процесу він взагалі має починатися з початку наступного року. Ну, десь у вересні, але так само, як і Верховна Рада. Вони ж у вересні вже мають все нам віддати, для того, щоб ми могли все спланувати і прийняти бюджет за пару місяців до кінця року, а не так, що от як облрада. У 16-му році вони у лютому приймали бюджет на цей рік. Якщо вже зараз заговорити за житлово-комунальне господарство, більше року управляючі компанії, вони зайшли на ринок ЖКГ. А зараз люди обурюються роботою цих управляючих компаній, хтось незадоволений. Ось ваше ставлення до них. Як ви сьогодні оцінюєте реальну роботу цих управляючих компаній? По-перше, я можу сказати, що оцінюю негативно, але не всі люди знають про те, що
З серпня минулого року я працювала над тим, щоб оскаржити конкурс на визначення управителя багатоквартирними будинками в антимонопольному комітеті. І завдяки плідній співпраці з антимонопольним комітетом 28 травня 2018 року було прийнято рішення, за яким було визнано незаконним конкурс на визначення управителя багатоквартирними будинками. Своїми словами, що? Через 9 місяців. 9 місяців ми працювали над цим. Всі ці компанії працюють незаконно. І тому, що я раджу, якщо раніше компанія надає вам послуги і ви зобов'язані були, наприклад, в суді доказати, що вони вам, ті компанії, не надали послуги, то зараз навпаки, оскільки конкурс незаконний, то вони, якщо з юридичної точки зору, надають послуги без достатніх правових підстав. А таким чином вони, якщо ви не будете сплачувати, будуть йти до суду і доказувати суду, що якісь послуги вони вам надали. Щось там зробили. Щось вони зробили. А це зробити дуже складно, бо вони насправді нічого не роблять. Ще минулого року, я пам'ятаю, ваш колега з фракції УКРОП, Геннадій Наумов, він тоді вносив проєкт рішення, звертався до депутатського корпусу і хотів пояснити мешканцям міста, як можна розірвати договір з управляючою компанією. Зараз ви на своєму окрузі проводите такі роботи, роз'яснюєте людям, якщо вони до вас звертаються, звичайно? На моєму окрузі 80% людей живуть у приватному секторі. У них свої будинки, тому в мене управляючих компаній як такових немає. Все інше – це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Управляючі компанії, ну, питання ці… Є у мене на окрузі управляюча компанія, але ці питання не виникають. Тобто вони там сумлінно працюють? Вони не сумлінно працюють, але, от, наприклад, коли я звітую як депутат, я розказую всім, бо збираються різні люди. І я сподіваюся, що навіть коли от на цих зустрічах нема тих людей, у яких в домі працює управляюча, у будинку працює управляюча компанія, але я сподіваюся, що вони розкажуть своїм друзям, знайомим і таке інше. Безпосередньо до мене не зверталися, але розказую всім, кому можу. Зараз ви, на жаль, сьогодні ви пропустили комісію з питань підприємництва, про те, які питання там розглядаєте, які рішення подаєте на розгляд сесії? Рішення на розгляд сесії – це у нас буде от якраз питання, яке відноситься опосередковано до нас. Це буде питання про земельний податок. Я вважаю, що це є регуляторним актом, а регуляторну процедуру воно не пройшло. І тому я думаю, що на сесії це питання постане. Всі питання, які наразі розглядаються, я хоч і не була присутня, але у нас є сайт Запорізької міської ради, і всі, ну, я їх читаю, бо я зобов'язана. Це програма первинної медико-санітарної допомоги, програма охорони здоров'я, програма цифрова стратегія міста. Це поточні програми, які є. Які вже тягнуться не перший місяць. Так, вони і на сайті мерії. Ні, от цифрова стратегія, ті, що я назвала, вони на цей місяць, просто це знов коригування додаткове. Тобто, коли робився бюджет міста, ми записали туди все, що ми хочемо, і більше, тому у нас зараз у місті дефіцит. Хоч і кажуть, що бюджет дефіцитний, він дефіцитний тільки тоді, коли у вас, що називається, хотєлок більше, ніж можливості. І тільки тому він стає дефіцитним. І зараз це культура, до речі, проходить коригування, тобто зменшення програм до кінця року. Із таких питань. А щодо соціального підприємства минулої сесії тоді обговорювало це питання? Ну, ми і прийняли. Зараз знову не постають питання стосовно цієї теми? Ні, не постають. Прийняли, ну, програму має запрацювати, буде працювати. Із таких, що тягнуться, із таких, що цікаві, це, наприклад, але це проєкти, підготовлені депутатами. Відносно, ну, він проєкт називається по-іншому, але це суть електронного квитка, підготовленого Олександром Константиновим, моїм колегою. А так, більшість програм, більшість питань – це просто коригування, тобто приведення у відповідність до фактичних грошей, які у нас є в бюджеті міста. Я дякую вам за цю розмову і, звичайно, за правду і конструктив. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з позафракційним депутатом міської ради Катериною Константиновою. Залишайтесь з нами на телеканалі Z. Побачимось.